Привіт! Це модуль 1, урок 14, курс англійська для початківців, оновлена версія. Почнемо, як завжди, з діалогу. What do we need to buy? Що нам треба купити? Let me look at our list. Дай подивитися у перелік, в список. I know that we need milk. Я знаю, що нам потрібно молоко. Let me see. Дай подивитись. Yep, non-fat. Так, знежирене. Of course, звісно. What else? Що ще? We need cheese, bread and ham. Нам потрібен сир, хліб та шинка. What kind of cheese? Який сир? Swiss, швейцарський. Of course, the cheese with holes in it. Звісно, сир з дірками у ньому. I never used to buy Swiss cheese. Я ніколи не купував швейцарський сир. Why not? Чому ні? I didn't want to pay for the holes. Я не хотів платити за дірки. Oh, look, there is Kenny Dalglish. О, дивися, Kenny Dalglish. Where? Де? Exactly near the milk. Прямо біля молока. Let's go and ask him for an autograph. Давай підійдемо і попросимо його у нього автограф. Exactly можна перевести ще як точно. От, як варіант. Кенні Далгліш – це відомий англійський футболіст і тренер, легендарний гравець і тренер Ліверпуля, футбольної команди, відповідно, з міста з такою ж назвою – Ліверпуль. От, якщо вам цікаво, можете погуглити, почитати. Йдемо далі. Past continuous. У цьому діалозі, здається, так же ж було у нас тут. Ні, тут у нас не було, на жаль, але ми зараз познайомимося з past continuous. Past continuous – це час, який, відповідно, означає, що дія відбувалася в минулому, але дія відбувалася певний тривалий час, і, відповідно, в якийсь конкретний момент вона ще тривала. Тобто, ну, як воно утворюється? Воно утворюється за допомогою дієслова «тобі бути», відповідно, у другій формі, і закінчення «інгове» додається до змістовного дієслова. Наприклад, I was talking to Ignacio. Я говорив з Ігнасіо. Тут у нас якраз оце «to be», друга форма дієслова «to be», а до дієслова «говорити» додається «інгове» закінчення. Тобто, коли ми таке кажемо «I was talking to Ignacio», це можна інтерпретувати як те, що розмова тривала певний час, тобто достатньо довго. «You were talking to Ignacio», «ти говорив з Ігнасіо», або «ви говорили з Ігнасіо», «he was talking to Ignacio», «він говорив з Ігнасіо», «she was talking to Ignacio», «вона говорила з Ігнасіо», «we were talking to Ignacio», «ми говорили з Ігнасіо», «they were talking to Ignacio», «вони говорили з Ігнасіо». Розберемо, перекладемо ще кілька прикладів. «We were buying some clothes», «ми купували якийсь одяг», і, відповідно, тут процес закупівлі одягу тривав певний час, тому це слід розуміти як те, що сам процес, він тривав достатньо такий час великий у минулому. «We were waiting in the queue», «ми стояли у черзі», або «ми чекали у черзі», тобто, знову ж таки, під цим слід розуміти, як те, що вони певний тривалий час стояли у черзі. «I was talking to the shop assistant», «я розмовляв з продавцем», відповідно, тут розмова теж слід розуміти, як відбувалася певний тривалий час. «What was he buying?», «що він купував?». Тут слід також розуміти, що процес покупок, мабуть, теж мається на увазі, тривав певний час. Найкращі приклади для того, щоб зрозуміти, коли слід використовувати past continuous оці два речення. Це такі фундаментальні приклади, які слід запам'ятати. Давайте їх розберемо. «We were waiting in the queue when it started to rain». «Ми чекали у черзі, коли почався дощ».
Тобто початок дощу – це якийсь короткий момент, який недовго триває, дощ взяв і почався. Тобто сам оцей момент початку дощу, він триває недовго. Сам дощ може йти довго, але момент початку дощу триває недовго. Тобто один конкретний швидкий момент у минулому, нетривалий процес. Дощ взяв і розпочався. А в цей момент, коли розпочався дощ, вони стояли у черзі, тобто вони до цього моменту, коли дощ розпочався, стояли у черзі, і в момент, коли дощ розпочався, вони продовжували стояти у черзі. Тобто це вже більш тривала дія у минулому. Тому тут використовується past continuous. We were waiting in the queue when it started to rain. Ще один приклад. While I was talking to the shop assistant, I saw Kenny Dalglish. Я побачив Кенні Далгліша. Поки я розмовляв з продавцем, я побачив Кенні Далгліша. Тобто сам процес, коли він його побачив, сам момент, так, коли він його побачив, це якась швидка дія, швидко взяв і побачив. Тобто це недовго тривало, правильно? А розмова з продавцем, вона відповідно тривала до того, як він побачив, і в той момент, коли він його побачив, дія ще продовжувалася. Він ще з продавцем продовжував розмовляти. Тому тут уже більш тривала дія, і тут відповідно використовується past continuous. Давайте йдемо далі. Наступне у нас вправа, і тут ми розберемо кілька речень. This morning it was raining. Цього ранку йшов дощ. Отут якраз бачите сам процес дощу. Не один якийсь момент, коли дощ розпочався чи закінчився, а тут саме процес. Тому тут мається на увазі дія, яка тривала певний час, і тому тут, у таких випадках, краще використовувати past continuous. This morning it was raining. Цього ранку йшов дощ. Мікель and Лена went shopping. Мікель та Лена пішли на шопінг, тобто пішли за покупками. Тут знову ж таки вони взяли, вийшли, і тут вже у нас відповідно використовується past simple теж. Тобто не теж, а тут використовується past simple, тому що вони пішли, взяли і пішли. Так, процес розпочався. Тобто тут не сам процес закупівель, а сам процес, коли вони вийшли і пішли у напрямку там супермаркету, наприклад. Тобто тут коротка дія і відповідно використовується past simple. They were going to supermarket. Вони йшли у супермаркет. Тобто сам процес відбувався певний час, поки вони дійшли, так? Тобто вони йшли у супермаркет, тут вже більш тривала дія. Kenny Dalglish was at the supermarket. Oh, sorry. Kenny Dalglish was shopping at the supermarket. Kenny Dalglish купував, робив покупки у супермаркеті. Відповідно, тут у нас знову ж таки сам процес, поки Кенні купував щось у супермаркеті, він тривав певний час, тому відповідно тут використовується past continuous. They spoke to him and asked him for his autograph. Вони поговорили з ним і попросили його про автограф. А тут, відповідно, була, мабуть, якась коротка розмова, невеличка, так, яка не тривала довго. Тобто, Кенні, вітаю, ми ваші шанувальники, дайте, будь ласка, автограф. Тобто, якась коротка дія, яка не тривала довгий час, так. От таким от чином. Тобто, знову ж таки, як маркер, це певна, може бути, певна дія, яка відбулася, і є у нас дія, яка тривала певний час. Тобто це як маркер того, що слід використовувати past continuous, тривалість дії. І відповідно, як додатковий маркер, от такі конструкції when it started rain. Тобто коли почався дощ. Так? Тобто дощ розпочався, а вони в цей момент чекали у черзі. Так? От таким от чином. Тобто оці конструкції з when
у них використовується past simple, а в другій частині речення або в першій частині речення використовується past continuous, тому що, ну, звісно, в тому випадку, якщо мається на увазі, що дія або тривала, або і продовжувала тривати, тобто тривала якась дія відбувалася. З цим часом виникають труднощі, і до нього треба звикнути. У нас у блоці граматика буде ще окрема розмова з приводу past continuous. От, сподіваюся, тоді воно більше стане так наглядним, і відповідно буде менше труднощів з ним виникати. Якщо виникають певні труднощі, поки що просто запам'ятайте оці два приклади. Тут у нас є коротка дія, так? Є якийсь момент короткий, дія відбулася. І є дія тривала, яка тривала певний час, і це як додатковий оцей момент, так? Оцей момент короткий, звен, який нам показує, що є якась коротка дія, а цей, ми розуміємо, що мова йде про більш тривалу дію, і ми тут використовуємо past continuous. Поки що, якщо з цим трохи складно, поки що запам'ятайте оці два приклади. От, а ми розберемо ще кілька. Отже, while they were waiting, it started to rain. Поки вони чекали, розпочався дощ. Знову ж таки, дощ розпочався, це швидка дія, він взяв і розпочався. Так, взяв і пішов. Тут, знову ж таки, не сам процес, як дощ йшов, а сам процес початку дощу. Тобто він швидкоплинний. Дощ взяв і розпочався. Так, раптово, раз і пішов. А тут у нас while they were waiting, вони чекали чогось, ми не знаємо чогось. Тобто сам процес чекання, він може бути тривалим. Ми розуміємо, що це тривала якась дія, і відповідно тут використовується past continuous. Ще один цікавий приклад. Тут у нас складне речення з трьох частин. Перша частина, друга частина і третя частина. Дивіться, when they saw that it was raining. Коли вони побачили. Тобто сама дія швидка. Вони взяли і побачили. Раз і побачили. Далі. Оце перший у нас момент. Тут у нас якраз цей. Далі у нас that it was raining. Що йшов дощ. Тобто вже якась дія, яка тривала у часі. Тобто коли вони побачили, дощ продовжував іти. They got out their umbrella. Вони дістали парасольку. Тобто дія швидка, ви ж недовго її діставали, не 2 години, не півгодини, ви її раз і дістали, так? Протягом секунд. Це якась швидка дія, яку ви швидко зробили. Далі, наступний приклад. When we got under the umbrella, the rain suddenly stopped. А тут в обох випадках використовується past simple. Чому? Давайте розбиратись. When we got under the umbrella, коли ми стали під парасольку, the rain suddenly stopped. Дощ несподівано закінчився. Тобто, знову ж, тут дві короткі дії, тут нетривалі дії. Вони стали під парасольку, і дощ закінчився. Одномоментно так швидкі якісь дії, які відбулися. Тому тут у нас використовується past simple. Ідемо далі. We didn't have... тут у нас прийменник with з плюс особовий займенник. Наприклад, we didn't have our umbrella with us. У нас не було наших парасолік з собою, або якщо дослівно, з нами. I didn't have enough money with me. У мене не було достатньо грошей з собою, або якщо дослівно, зі мною. He didn't have enough money with him. У нього не було достатньо грошей з ним або з собою. She didn't have enough money with her. У неї не було достатньо грошей з собою. Тобто тут ви можете потренуватися на цих прикладах, ще використати додатково займенники, наприклад, тут не використовувалося they і you, потренуватися. Тут у вас є поле для самостійної роботи, як, в принципі, після кожного слайду у вас є поле для самостійної роботи. А ми йдемо далі.
І у нас ще кілька невеличких речень. In spring, everything is green and there's a lot of rain. Весною все зелене і багато дощу. In summer, it's warm and sunny. Влітку тепло та сонячно. In autumn, the trees are all brown and gold. Всі восени дерева, всі дерева коричневі та золоті. In winter it's very cold. Взимку дуже холодно. Тобто тут такі невеличкі нескладні речення. Ми, здається, ще не було у нас часів року, так? І тут у нас відповідно весна, літо і осінь, і зима. Spring, summer, autumn, winter. Відповідно, ми з ними познайомилися. У нас були дні тижня, були місяці, а от часів року ще не було, і ми з ними тепер теж познайомилися. Ну і дійшли ми до словника. Як завжди, я прошу, будь ласка, працюйте самостійно, опрацьовуйте діалоги, речення, користуйтеся Google Translator, користуйтеся словниками, це зробить процес навчання ваш більш ефективним. А ми починаємо розбирати слова. Rain – дощ, serious – серйозний, shop assistant – продавець, продавшиця, start – починати, початок, саме – літо, umbrella – парасолька, while – поки, autograph – автограф, come along – підходити, country – країна, enormous – величезний, велетенський, even – навіть, або можна перекласти як парний, тобто той, що ділиться на два, ну, але може і вживатися в контексті навіть. Тобто тут може бути кілька значень. Подивіться додатково також, як завжди, я сподіваюся, це робите ви у словничку. Get under – ставати під, наприклад, get under the umbrella – ставати під парасольку. Jump the queue – проскочити чергу або пройти без черги, скажімо так, meeting – зустріч і nothing – ніщо. От таким от чином. На цьому урок добігає кінця, сподіваюся, він був корисним і до наступного уроку.